тільки-но під'їхала до вокзалу, дивлюсь, отакими великими літерами «Харків» написано. Дивлюсь, не «Харків», а «Харків». Нащо, питаюсь, ви нам іспортілі город? В Нагірному районі Харкова стоїть огрядний п'ятиповерховий будинок. Коли поглянути на нього згори, він нагадує велику друковану літеру «С». Остесте. Бі-бо-бу. Візники – люди. Трамваї – люди. Автомобілі – білі. Бігорух – рухобіги. Рухливобіги – Берсу, кару, се. Хлопці, підемо. Кокаїну понюхаємо. Я зараз покажу вам, як романи треба писати. Available now on video on demand.